1 грудня в Слов'янській школі мистецтв відбувся регіональний конкурс виконавців фортепіаної музики. Вперше музичні змагання відбулися в далекому 1996 році. За словами завідувача фортепіанного відділу Слов'янської школи мистецтв Юрія Вітебського, рівень виконавської майстерності учасників дедалі зростає. Увиділи різнообразие програм інтересних, увиділи много ярких произведений. Возросло техническое мастерство учащихся, владение звуком. И сегодняшнее выступление еще раз подчеркивает то, что наши ребята очень любят музыку, с удовольствием занимаются. Это, безусловно, большой титанический труд, как учащихся, так и преподавателей. В цьогорічному конкурсі взяли участь 46 учасників зі Слов'янська, Миколаївки, Красного Лиману, Святогірська та районної школи мистецтв. В умови конкурсу входило виконання поліфонічного твору і твору віртуозного характеру. Учасників поділили на три категорії за віком – молодшу, середню та старшу. В цьому році на висоті були дівчата. Переможцем молодшої групі стала Софія Олександрова зі Слов'янська, в старшій – Марія Конозенко, також наша землячка. А в середній, на жаль, нікому не присудили перше місце. Проте є гран-прі, і його присудили Олександрі Бойко, вихованці Слов'янської школи мистецтв. Дівчина вже не вперше бере участь в конкурсі. Фіналісти розповідають, що дуже переживали, а перемогли завдяки підтримки рідних та своїх викладачів. Ну, я взагалі не хвилююсь перед виступленням, тільки коли зіграла, після того тільки хвилююсь. Спочатку, іменно коли виходиш, звісно, хвилювання є, а потім воно більш-менш відключається і вже слідиш за мелодією більше, ніж за хвилюванням. Все-таки я довго готувалась, починаючи з літа десь. Вот. Вибирали ми п'єсу, старались і произведення свої, щоб я виглядала достойно. Конкурс відбувався впродовж 4 годин, проте пройшов на високому рівні. Всього було 18 призових місць.